Хащі трави та повалені дерева. На вулиці металургів траву накосили, мабуть, цілу вічність. Однак хащі – не єдина проблема у дворі. Мешканці у відчаї, кажуть комунальники, взагалі про них забули. Деталі у сюжеті. Своєї черги на покіс трави мешканці металургів чекають уже кілька місяців. Ми заросли повністю. У нас вже скоро будуть валки водитися отам. Уже несеш до мусора і то боїшся. Сусідка ось ходила, Надя, за що, насчет трави, щоб покосили. Вони, да, покусимо, вже просили раз і два, прийшли, постояли і пішли. Втім, трава не єдине, що хвилює мешканців. Не коситься, нічого не вбирається, дорога, от я з коляскою вихожу, порог от этот розбитий. Ну, звісно, дом дуже старий, я розумію. Ну, посмотриш інші двори, вони намного краще виглядають, там щось робиться. А тут нікому нічого не треба. Ні площадки, ні, хоча й за площадку говорили, там вона розвалена якась стоїть, навіть опасно туди підходити. До всіх цих проблем додаються і старі засохлі дерева. Вони вже падають, як ви бачите самі. Ламають гаражі, ламають машини, роздавлюють. Заступник міського голови з питань ЖКГ нам повідомив, питання з травою вже вирішене. Після вашого візиту якраз люди туди приїхали робити. Люди роблять і точно не встигають трошки по графіку. Але окрім покосу трави, лишається ще багато невирішених питань, про які ми також повідомили представника влади. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини СТС.